Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста». На Київ 98 FM. Сміхнувшись косо, геть отсторонив димлячу колбу, що заледве стигла. Невже нарешті мить настигла? Невже він твій рецепт вельможних дій в надрах скла? Прийшлося на віку просити в неба ер для перемир'я з ретортами, для розуму сузір'я, а для буття не менш як ширморську. Та всю цю хлань, якою щойно прах, тепер він отпустив у ніч надземну. До Господа, найпершу ваготу. І ніби впитий бабрався в словах, умріював шкатулку потаємну і ждав крупинку золоту. Це Райнер Марія Рільке в перекладі Юрія Бедрика. Вірш називається «Алхімік». Отже, «Алхімік» прозвучав в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ» і не дарма. Не дарма я підібрав його саме хімічну складову поезії, скажімо так, адже сьогодні у мене гостя, поетеса, яка займається організацією поетичних вечорів, пише прозу, поезію, збирає гроші для ЗСУ, малює картини і займається хімією професійно. Сьогодні у нас в передачі Анга Зелена. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже радий бачити, нарешті. Дякую. Тебе у нас в студії. Дякую за чудове представлення. Ну, хімія і поезія, звісно, перше, що спадає на думку, адже Анга – хімік, професійний хімік. І, ну, в літературі багато було поєднань і в поезії, і в прозі. Безліч там. Найперше, що Гьоте Фауст, і Льюіс Керрол за лісою своєю, та багато. Парфюмер Зюськіна. Як ти поєднуєш хімію і поезію? Хімія пояснює природу речей, і це наука про взаємодію елементів. А поезія пояснює природу ідей. І вона якраз вивчає поєднання ідей і об'єднує матеріальний і духовний світ. Ну, взагалі треба зазначити, що хімія – це мистецтво в якомусь сенсі. Да? Там, ми нещодавно з тобою говорили, що вона має якусь алгебраїчну складову, але з іншого боку, візуально це мистецтво, це диво. Чому тобі колись захотілося займатися цим дивом? От мені якраз було цікаво вивчати природу речей і розуміти, чому саме так. Чим я дихаю, що я їм, чим я потію, які запахи мені подобаються і що взагалі довкола відбувається. Бо природа, вона весь час має якісь в собі перетворення і трансформацію. От причину і механізми цієї трансформації якраз було цікаво. Чому було так, а стало по-іншому. От саме хімія це пояснює. Крім того, що це ще й корисна наука, і, ну, як на мене, хай мене пробачать мої друзі-хіміки, але хімія – це, можливо, найгуманітарніша наука, як мені здається. Там мінімально математичного апарату, але вона дуже цікава візуально, і там вчаться самі круті люди, я так вважаю. Бо от. Ну, ти мене здивувала, тому що для мене хімія – це абсолютно таки математична штука. Mm-hmm. І потім вже решта. А зараз говориш протилежне. Так, да, я колись хотіла вступати на фізику. І якраз мені була цікава фізика елементарних часточок, і ядерна фізика, зрозуміло, астрофізика, хоча мікросвіт – це елементарні часточки, мегасвіт – це космічні елементи в усесвіті, але механіка і класична механіка мене тоді зупинила. Я почала вивчати хімію, і от якось так воно. Ну, як на останній першій каві сказав Варель Лозовий, існують два типи жінок – хімічні і фізичні. Одні випадають в осад, а інші чинять опір. Я прошу взяти до рук телефон, адже там твої вірші, і ми послухаємо. В принципі, ти маєш випадати в осадок.
Або сублімувати. Це вже ти знаєш. Так Варел не говорив. Сублімація – це, до речі, перехід із твердого стану одразу в газоподібний. Так, наприклад, курять крек, я перепрошую. Це якраз воно, коли кристали переходять в газову форму. От. Але ми до поезії. Поезія, мені здається, це більш цікавіша і розширюється свідомість річ, ніж оте все. Я зачитаю вірш, з яким я виграла свій перший поетичний конкурс в Телеграмі. Мені стало цікаво, що там відбувається. Що за поетичний конкурс в Телеграмі? Так, в Телеграмі дуже багато відбувається поетичних конкурсів. І вони класні тим, що вони дозволяють об'єднатися поетам з різних міст України. І навіть тих, хто зараз знаходиться за кордоном в приміщенні особи. Але ж втрачається перцепція живого читання. Втрачається, але оскільки можна вийти в ефір і є чати для цього, щось втрачається, а щось набувається. Бо, можливо, при такому спілкуванні легше розкритися або щось там таке написати, бо людина тебе не бачить, ти можеш щось сказати цікаве, потім заховатися за своїм нікнеймом. От, і це був авангардний конкурс, що якраз мене привабило. Бо мені цікаві експерименти не лише в науці, а й в літературі. От. І я вирішила позмагатись. І все йшло дуже добре. Я на перших трьох етапах була одна з перших, набирала перші місця. А в фіналі нам, трьом фіналістам, які вийшли в фінал, дали завдання написати сонет, написати тріалет і написати дециму. Угу. Це робота в класичних формах, які досить складні і тверді. І причому римовані вірші, я пишу іноді риму. Але рима, вона зобов'язує в якийсь момент. А верлібер дозволяє думці ширитись легко і куди завгодно. О, тріалет – це ж все-таки складна римована форма, тверда. Угу. І тут я трохи про хімію. Кислотою азотною, як ной, намиваю золото. На стороні зворотній тече доброта азотна. Скорботою безтурботною і звістря мого розколотого. І все кислотою азотною, як ной, намиваю золото. Куди не подивляться очі, скрізь тінь моя простяглася, ревнивим карбує почерком. Куди б не сховалися очі, життя під владою точки, на дійсність накинуто ласо. Куди не подивляться очі, скрізь тінь моя простяглася. На межі мерехтливий свідомого, багаттям виблискують чари, сімома світанковими гронами зорить джерело свідомого. Розбіглись далеким гомоном лякливі, спустошливі марення. На межі мерехтливість свідомого багаттям виблискують чари. Між кінцем і новим початком стріла ось тут існування. Знімає сьому печатку, перед новим все спочатку. Буде байдужість до чартів, осадить квапливі бажання. Між кінцем і новим початком стріла ось тут існування. І троє волхвів амплітуди зійдуться у тризву Венери, де хрест не розколює груди від дихання амплітуди під тиском на гілку іудою. Звільняться висхідні сфери, і троє волхвів амплітуди зійдуться у тризву Венери. Все те, що я маю, тримаю, мені ніщо не належить. І перла, і злато, і прамати, все те, що я маю, тримаю, мало істотні примари, лиш вибір і воля безмежні. Все те, що я маю, тримаю, і все не моє, не належить. Дивись, білий всесвіт схилився і ніжно когось колисає, спокоєм повним налитий, увесь білий світ прихилився, пейнтбольні вибухи свята у погляді вірному сяють. Дивись, білий всесвіт схилився і ніжно тебе колисає. Енергії чисте золото всередині тіла і зовні, відкритими стоять двері. Тобі міжзоряний нерет і дев'яти сонць булава. Прощавай, моя королево. Вітаю, королева моя. Дякую. Це якраз про трансформацію внутрішньої природи людини, що можна екстраполювати на хімічні перетворення. Ну, це потягнуло алхімією. Так. Скажи мені, а сучасні хіміки, вони використовують якісь набутки алхіміків? Ну, принаймні, назви використовуються алхімічні, символи. Це які? Чи всі? Плутоній,
це назва планети і назва хімічного елементу, наприклад. Сірка теж, вона мала певний символ. Тобто оці символи, якими позначалися в астрології планети, вони були перенесені на хімічні елементи. Тобто все з цього виходило з філософії, пошуку філософського каменю, який міг би перетворювати одні елементи на інші, але мало того, саме на золото було цікаво все перетворити. От зараз, в принципі, можна, але це дорожче. Дешевше. А існує зараз хімічне золото? Взагалі, хіміки можуть зараз робити золото? Воно в природньому, в будь-якому випадку, це елемент, це чиста речовина, тобто це окремий атом. І для того, щоб його зробити, треба задіювати термоядерні реакції, які відбуваються тільки при вибуханні наднової зірки. Тобто в космосі? Тобто в космосі це можливо. Тобто можливо це зробити штучно, так. Але там десь на орбіті чи за орбітою? Ну, можливо, це так, щоб штучно, то я б не взялася гарантувати, але те, що в природі це відбувається саме в термоядерних реакціях в зорях, то це так, це відбувається. Хіміки жартують під час роботи хімічно? Ну, є от лікарі жартують, да? Ми знаємо, що лікарі там скальпель, спирт і огірок, да, умовно кажучи. Так. Хіміки мають щось подібне? А так, коктейлі мають хіміки. Наприклад, горілка з рідким азотом. Це хімічний коктейль Молотова. Це ви так відпочиваєте? Ми не напрошуємося. Це ви так відпочиваєте? Так, трошки так і відпочиваємо. Жартують хіміки. Я правильно розумію, що якщо є можливість потрапити на вечірку хіміків, то це варто робити? Обов'язково. Якщо будемо робити, то будемо раді бачити тебе. Запрошуємо на вечірку хіміків. Це дуже цікаво. Я впевнений, що зараз ті, хто нас слухають і дивляться, відразу захотіли потрапити туди. Ну, а якісь поетичні оці жарти в природі, вони називаються експерименти, вони надихали на якусь поезію? Ну, серед хіміків багато поетів. Насправді. Ну так, серед моїх знайомих, які б займалися поезією. Як ти гадаєш, чому? Серед відомих. Взагалі, от коли вивчаєш хімію, природу речовин, то щось таке всередині пробуджується у людини. Щось таке, що залучає мозок до якоїсь специфічної праці. Принаймні, от коли займаєшся визначенням, от виявленням, аналізом, синтезом, якось свідомість починає працювати особливим чином, і людина починає бачити більше не лише в тому, що вона робить, а в якомусь в оточуючому середовищі, яка зароджується в серці. І більш глибинно, да, напевно? Більш глибинно. Так, можна, от ця фрактальність всесвіту, яку ми бачимо, що там елементарні часточки, будова атома, вона десь схожа на будову зоряних систем. Теж є ядро. Візуально. Структурно. Ну, законодавчо, скажімо, за законами природи, там зовсім інші діють сили, зовсім інші діють маси і енергії, але все-таки воно десь є певна схожість. Так само, як навіть клітини, з яких складається людина, вони теж мають ядро, певну оболонку і якісь там свої циклічні закономірні процеси, які відбуваються. Тобто це все є і в маленькому, і в нашому вимірі, і в великому. І от вивчаючи хімію, все це розумієш. Десь воно в світі ідей так само присутнє. І ці рими атома з зоряною системою і з клітиною, то вона відслідковується. Це мені здається, теж поезія. Я чув, що саме вчені, які займаються точними науками, в більшості і більше їх приходить до Бога. Адже вони починають розуміти, що чогось не вистачає, і це щось, воно фундаментальне. Так. І людськими знаннями, принаймні, поки що зараз не поясниш. Наш декан хімічного факультету говорив так нам колись, що от скільки він живе, стільки він і вивчаючи хімію, вивчаючи різні науки, Юліан Михайлович, він якраз і говорив, що от на різних фазах я себе ловлю на тому, що Бог є, що він є. І то я вірю, то
трошки думаю, що ні, можливо, це в певні закономірності природи, що це все від матерії. Потім, вивчаючи далі, заглиблююсь далі, розумію, що так, є якесь божественне втручання. Ну, я особисто для себе можу сказати, що от є така всесвіті темна матерія. Угу. Не антиматерія, не протилежна матерія до нашої матерії, при якої відбувається анігіляція, а саме невидима темна матерія, яка має вплив, гравітаційний вплив на всесвіт і на процеси в ньому, але її не можна виміряти доступними засобами, доступним інструментарієм на сьогодні. Тобто вона є в математичних розрахунках. Ага. Вчені розуміють, що от вона є. І вона займає дуже велику, це 60% маси Всесвіту, яку ми не бачимо, але яка чинить вплив на космічні процеси. І от я для себе пояснюю темну матерію, тому що ми не можемо ніяк поміряти доступними нам засобами, як присутність Бога і його вплив. Ну, мені сподобалось, як ти пояснила планети, тобто не планети, а атоми римуються з космічними структурами. Я пропоную повернутися до твоїх рим і послухати твої поєднання, твій світ або твої всесвіти. Трошки переключусь на іншу тему. Колись не хотілося про війну. Читати про війну, слухати про війну, говорити про неї, йти до її пам'ятників. Це книжка про війну? Ні, тільки не про війну. А про що фільм? Про війну? Ой, ні, не буду дивитись. Про війну було нецікаво, нудно, передбачувано. Знову ці змучені люди у подертих одностроях, брудних окопах, голодні і хворі, наче вони щойно вилізли з печери, де сидять 33 лиха. Про свої страждання будуть розказувати, про друзів своїх убитих, з якими вони ще вчора разом їли, і показували фотографії дружин і матерів. Цікаво було про те, як Роббі кидає свою дівчину-проститутку Каті, бо зустрічає справжню любов Патрицію. Про те, як Гумберт навалює Лоліті і трохи заздрити тій Лоліті, бо ти у свої 17 вже для того застара. Про космос було цікаво, про інші планети, але теж не про війну, а про героїчне знищення зубатих і варячкатих монстрів, бо ті монстри – то ніби ми самі, наші страхи, думки і зради. Те було цікаво, а не шкільні романи про революціонерів, козаків, теж переважно змучених, чи мушкетерів. Хоча про мушкетерів все ж було цікаво, особливо, коли Д'Артаньян трахнув Міледі. Завжди співчували цій героїні. Цікаво про природне, хиже, перелякане, сховане за пазухою і між ногами, а не про героїчну перемогу людського духу над тваринною плоттю. То не цікаве, то якесь далеке, надто серйозне і щось не про мене, просту і хитливу. Тепер я зріла і перезріла, мудра, як мінеральна пудра. Сама пишу про гопників-космодесантників, з якими дивилась на зорі через під'їздні ілюмінатори своєї дев'ятини. І пригадую, хто зараз на війні і хто на ній загинув. А у мої сни вриваються сирени, не переривають їх і лягають тлом для нових історій про... Вчора шефіня після моїх скарг на вигорання рекомендувала сходити на Ді Капріо чи погуляти по локаціях експоцентру. Ну а чим я не спеціально навчений організм, якого достатньо годувати хлібом і перезавантажувати враженнями? А мені, виявляється, з самого початку потрібно було читати про війну, дивитись про війну, говорити про неї і робити все для того, щоб було як тоді, коли про неї цього всього не хотілося. А ти коли почала писати? Я почала писати в 6 років, тоді, коли навчилася писати. І це були якісь такі дитячі пісеньки. О, до речі, мої улюблені герої – Кіт, собака і заєць, про яких я колись писала пісеньки. Зараз я про них пишу історії і маленькі казочки. А зараз пісні пишеш? Пісні – це окремий вид мистецтва, дуже мало, дуже рідко. Трошки можу перекладати пісні іноземних авторів на український манер з нашим мови? Колоритом. З англійської. От Джимі Хендрікса я «Гей Джо» переклала. Ага, ага. Ну, от, так. Ну, такі випадки, приклади є перекладу «Гей Джо»? Да. Вони існують. Вася Клаб співав її, досі співає. Є таке. Ну, от я плавно переходжу до твоєї організації заходів, чи до заходів, які ти організовуєш. До речі, Андрій Ковалєвський запитував, що ти плануєш організовувати 18-го числа?
18 числа саме нічого не плануємо, ще поки збираємося силами і шукаємо місце, де б можна було це зробити, бо є певна проблема. Не всі заклади дають суботу і не всі це дають безкоштовно для оренди, навіть на збори. А у нас же наша мета – збір, це не комерційна. Ми хочемо, щоб суботу, щоб це побільше людей пройшло. Плануємо найближчим часом робити еротик параноїк поетрі і теж запросити людей. Коли і де? От якраз в пошуках домовляємося з закладом «Жнива». От їх поки умаслюємо, щоб вони нам все-таки дозволили це зробити. Хто тільки не включився в ефір, то я хочу сказати, що це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ.ФМ». У мене в гостях Ангія Зелена. Ми проговорили хімічну складову, а Ангія, зараз ми говоримо про організацію заходів, які... ти ж багато їх організовуєш. Ну, так, уже декілька ми провели заходів. Це була стендап-поезія. Це якраз формат був розроблений для того, щоб залучити якомога більше людей і сторонніх спостерігачів також, щоб це могли нас завітати ті, хто не поети. І який результат був? Результат був досить непоганий. Були у нас люди, які не з нашої системи, не з нашої спільноти поетів приходили до нас і залучалися. І ми так зрушили цей збір. Ми взяли, коли там було 14 тисяч, ми вже його до 70 дотягнули. Враховуючи це, що це поети, зараз купують зборів. До 70 тисяч гривень? Да, до 70 тисяч гривень. Поезія? Поезія. Браво. Дякую. І робили психоделічну поезію, і плануємо авангард, еротично, саме такі тематичні вечірки влаштовуємо в колаборації з різними поетами. Я це роблю, бо це цікаво попрацювати з різними людьми. От вони мені допомагають, і я їм, і от ми це робимо, і залучаємо людей, і оце таким чином трошки просуваємо збори. Це саме для цього. А тільки поети беруть участь у вас на заходах? Дякую за це запитання, бо беруть у нас і музиканти, і художники. І художники. І ми якраз от залучаємо, бо як в будь-яких дослідженнях нове можна знайти на стику наук, так само і в мистецтві, щось нове таке, і мистецьке, і творче можна отримати. Мені здається, саме там і знаходиться щось нове. Так, оце при взаємодії, колаборації цього такого ґрунтовного трикутника поети, музиканти, художники. Яку найбільшу кількість людей ти збирала? 60 людей до нас прийшло на другий наш стендап. Так, це було в моралісті на Літнику, і це був вже по-своєму успіх. Так, ну так, дуже так, на поезію зараз 60 людей. Складність організації поетичних заходів під час війни. Ти відчуваєш щось? Я б сказала, що навпаки полегшення я відчуваю, бо багато хто хоче залучитися, прийти, підтримати і бути учасним. От, на мій погляд, що саме. А підходили до тебе люди, або ти бачила людей, які там говорили, чи підходили до тебе, казали дякую, мені сподобалось, раніше не було, а тепер я знаю, куди ходити. Щось подібне. Так, трошки було. Підходили люди і говорили, і познайомилися з новими людьми. Якраз от психоделічна поезія, так теж от сказали, що добре, що молодці, що робите такі цікаві речі. Ми ще якраз залучили музикантів, і у нас був Прохор, який відкрив галерею «Тлум». Він ще й галерист, і художник. Угу. І ми з хлопцями якраз хотіли, щоб у нас була музика саме психоделічна, от з тим підходом 60-х, в тих найкращих традиціях, угу. Вудстоку 69. Угу. От таке ми хотіли зробити, і так. Але були інші відгуки. Наприклад, те, що... Ну, ми зробили формат 18+, і написали про це. До речі, який вік середній приходить? Ну, оскільки у нас був і професор Юдаїк, і Ігор Туров, і пан Варел Лазовий, і це такі мастодонти поезії української, ну і взагалі мистецтва. А були і юнаки 18-17 років у нас. Ні, ти говориш середні про учасників. 30. А я говорю про глядачів-слухачів. Угу. Ну, якщо так в зрізі, то 30 людей десь. Ой, 30 років в середньому було. 30 людей, до речі, в середньому. От. І 30 років. Які ти бачиш способи підвищити кількість глядачів, слухачів? Яким чином ти це бачиш, можна зробити? Угу. Зараз, сьогодні, в умовах війни? Угу. Ну, фактично, це цікаві місця. Я думаю, класна музика, якісні тексти і позитивне
ставлення якесь, ну, просто що це не так, як утренник, що ти прийшов і маєш мовчати. А що я думаю, що ще вирішує атмосфера, яка там створюється. І от на цих літниках там можна трошки відійти з кимось поговорити, хтось може з кимось зустрітися. І от ми плануємо, до речі, з хлопцями, з організаторами в Києві вечорі, в тому числі комерційних, некомерційних, різних, зробити Київ Poetry Fest. Ми плануємо. І побачимо, скільки до нас людей прийде, як це все буде. Це теж буде некомерційний захід. Ми все-таки плануємо це просувати збір, побачити, як воно це залучати таким чином. Ну, це має бути не тільки поезія, не тільки музика, а ще певні перформанси для цього можна залучати театралів, які теж є серед моїх знайомих, акторів. Самим відчувати себе розкути, вільно, робити експерименти в візуальних різних перформативних і акціоністських заходах, ну, коротше, в методах, в способах самовираження, хай так. Щоб це було цікаво візуально. Ну, дійсно, залучати професіоналів і відданих любителів з різних мистецьких напрямів. Отже, долучайтесь, шановні, долучайтесь до заходів поетичних, творчих, мистецьких. Ну, там же збирають гроші для допомоги нашим солдатам. Тому частіше, можна менше, але частіше. Ну, а ми переходимо до поезії Ангі Зеленої. Оскільки головна мета нашої передачі – це, звісно, поезія. Ми любимо слухати авторів. Тож, будь ласка. Дякую. Зараз прочитаю дещо драматичний текст. Покинула канал «Топор 18+. Тепер не підгляну, що там за курва мати на балатах. Не побачу сольовий восторг з оторваними хуйнями. Дітей, зворушливих пригод матерів-убивць. Не підмічу, як ФСБшні адміни згадують лише назву міст без назви країни. Як дочна смерть стирає культурні кордони і повзе, куди глаза глядять любителів лобних місць і застяних ешафотів. Обійдуся. Не хочу спостерігати чиюсь смерть, щоб погляд на ній і на мить не застрягав. Не підтримую владу інстинктів. Вистачить власної уяви. Далі про особисте. Про самогубців під час війни. Мабуть, до психолога запишусь, бо настирливі свердла думок пробурюють цивільні пласти знову і знову, особливо перед сном. Зі свистом, під тиском, скинувся з висотки. Тепер думаю про нього, про матір одну в горішніх плавнях, про установку «Успіх або смерть», про те, що не написала йому, не підбігла до тієї висотки, не вмовила на 18-му, не прихистила, не вписала. Уявляю, як він їхав з правого берега на лівий, через Дніпро, бо сам з Дніпра. Як брів від кінцевої зупинки маршрутки, видивлявся будинок, як падав. Мабуть, закрив очі і відчув вітер. Чому у мене це в голові? Що я від цього хочу? Чому уявляю, як піднімаю розбиту голівоньку з гранатовою хризантемою у волоссі? Як жалію, як гладжу руки, ніби заспокоюю, щоб заспокоїти вже спокійного. Тому що він – це я. У мене ж і Ава Вінсті така. Він ходив сумкою по косметичних кабінетах і пропонував ін'єкційні засоби. Колектори телефонували його мамі. Востаннє він подарував мені вінтажну чорнильну ручку і чорнило сепію. А до того – Малескін, а до того – футболку, а до того – хай його душі буде тепло і легко, як від усіх його добрих справ іншим. Мабуть, він був тоді п'яний, йшов і пив з пляшки у пакеті. Неодмінно так, і все саме так, щоб ніщо не зупинило. І йому було добре і спокійно. Він все зробив, як міг, і по максимуму. І це був найправильніший його ексодус. Дякую. Які заходи ти би відмітила, які проводять, поетичні заходи, які проходять в Києві, ти би відмітила і порадила би, окрім своїх, звісно, окрім своїх, звісно. Так, так. Дякую. Мені подобається те, що несеться в моді, те, що відбувається, те, що робить Андрій Ковалєвський. Він молодець. Він придумує різні поетичні формати, в тому числі і дуелі. Бо, звісно, поезію прийти поділитися це добре. Але от дух змагання він все-таки спонукає поета, який, звісно, нікому нічого не винен, але має право. От, шукати і робити свої тексти кращими, вдосконалювати, бо все-таки конкуренція, вона
підвищує навіть мистецький ринок. От. Тому б я рекомендувала ходити в моді. Там багато різних цікавих форматів. Стосовно, де можна почути, як на мене, вірші найвищого художнього рівня, то це перша кава. І також мені подобається, я хожу іноді, що роблять хлопці на своїх заходах Local Club, Lit Poetry, от те, що відбувається в культмотиві. От ти мене запрошувала на один з таких вечорів літературних, і там були харків'яни. І дніпряни. І дніпряни були. Із Кам'янського, так. Ну, принаймні, з нами сидів харківський поет. І я чув, що в Харкові проходять достатньо жорсткі поетичні слеми. Ти була на них? Я на них не була. Харків – це взагалі колиска поетичних слемів. І я на одному з таких слемів була в Одесі. Тобто по всій Україні, в Хмельницькому, і в Кривому Розі нещодавно відбувалися. Я була на одеському поетичному слемі. І? От там брала участь. Розкажи нам всім. Розказую. Це досить круто і досить класно, коли поети розповідають вірші, в чому, наприклад, сіль для того, щоб... От що чіпляє глядачів? Там чується не так поезія, як енергія, як те, що випромінює автор. Це батли? Це реп-батли фактично? Так, але там... Я була лише на одному реп-батлі. І мені більш різноплановими і інтуїційно різними видаються якраз поетичні слеми. Мені здається, що реп-батл – це підмножина поетичного слема. Все-таки. Що там нам стало відомо більше. Просто всьому світу про реп-батл завдяки культурі афроамериканців, да? Так, так. Ще треба зазначити, що поети давно користуються такою штукою, як от подібні батли, такі поетичні бійки. Наскільки я знаю, це було ще... З авангардистів це починалося. Та, ще раніше. Це взагалі розігріваються так поети. Наскільки я знаю. Можливо, я помиляюсь і всього ж неможливо знати. Ну, от перед цим віршем ти читала твір свій, і я ще згадав, що це «Алхімія». Пам'ятаєш, да? І там на початку буквально віршу було згадано про кислоту, якою ти вимиваєш золото. Але наскільки я не спеціаліст, але я трішечки готувався до цього ефіру, і я почитав про хімію. І чомусь мені перше, що потрапило, це кислоти. Так. Там цікаві факти, що там в 58-му році, наприклад, кислотою облили Болівієць один якийсь облив Мону Лізу, і частина картини зіпсувалася, але менше з тим залишилась. Таким чином символічне мистецтво вічне. Прекрасну Данаю, здається, коли Зевс прийшов в образі бика до Данаї, золотим дощем, а лебідем, здається, лебідем. Ну, так, а це знову хімія присутня всю історію людську. На жаль. В мистецтві, в літературі, але... Я не про це хотів запитати. Я повільно переходжу до твоєї образотворчої постасі. Ти також пишеш, картини мається на увазі, окрім прози і віршів, і, напевно, ланцюгових рівнянь, ти пишеш картини. Що тебе і коли надихнуло на заняття образотворчим мистецтвом? Я, мабуть, перебуваю досі у своєму якомусь дитячому стані, бо це все походить з дитинства. Я пишу і малюю з дитинства і обожнюю цю справу. І це просто те, що для мене є психотерапією, насправді, помалювати. Це те, що мене врівноважує, це те, що дає те, що є моєю медитативною практикою. І до речі, знову ж таки, фарби – це неорганічні солі рідкоземельних елементів. Ну, от, що все взаємопов'язано. Як заговориш з хіміком про природу, хімік все розкладе тобі на елементи. Так. Ну. А льняне масло, яким розбавляють фарби, воно теж має особливі властивості, бо воно, на відміну від інших масел природних, воно як полімеризується, тобто твердне, так і випаровується. Ну, а зараз хіміки створюють нові фарби з чого? З того, що створювали раніше? Є класичні знахідки, які варті того, щоб вони відтворювалися, наприклад, в часі. Ну, наприклад, берлінська лазур прекрасна. Я нічого про це не знаю. Так, там сажа газова. Ну, сажа – це перший, фактично, це чорне. Вохра – це теж перша фарба. Так, це ці глиняні елементи, залізо, вохра. Вони досі використовуються? Вони досі використовуються. Вони мають природний відтінок, який можна передати, ну, природне забарвлення на полотні. Ну, те, що ми бачимо, там, наприклад, колір дерев чи землі.
олії чи там іншого. Є синтетичні барвники, такі як люмінесцентні фарби. Ну, це зрозуміло. Це вже якраз те, що відбулося з... відкриття нових можливостей в хімії, звісно, зіштовхнуло з мертвої точки, в тому числі і образотворче мистецтво, оскільки відкрилися нові барвники. Якщо раніше синій, це його добували чи не з якихось дорогоцінних камінь, з якогось дорогоцінного каміння. Зелений, я знаю, це ртуть, щось подібне. Ну, от блакитний, там його чи не з сафірів якихось робили. Це було дуже дорого. І коли все-таки віднайшли і промисловість зробила крок вперед, і от і з'явилися імпресіоністи, з'явилися фовісти. Якраз оце коли цього буйство кольору прийшло. Чому раніше ми не бачимо на класичних середньовічних картинах такого забарвлення, такого вибуху кольорового? Банально не було кольорів. Банально не було фарби кольорів. А зараз, будь ласка, люмінесцентні фарби – це вже те, що з розвитком органічної, синтетичної хімії прийшло на наші полиці взагалі, як інструмент стало доступне людству. От, тому, звісно, це все перетинається, і це неймовірно. Ну, я вважаю, що ти можеш їхати зі своїми лекціями, майстер-класами, от туди, ти мені розповідала, на Шипі, да, здається, і там проводити їх, тому що тебе дуже цікаво слухати. Дякую. Ці речі пов'язані з нашим буденним життям, що наближує тебе до хімії, скажімо так, да? Так, так. Принаймні, я знаю, що в чому причина і чому воно має такий колір, а не інший. Ну, так, це і не тільки, це цікаво. Це дуже-дуже цікаво, насправді цікаво. Ну, менше з тим, ми з тобою дуже багато говоримо, у нас небагато часу. Я прошу прочитати тебе ще один свій вірш. Добре, дякую. Я прочитаю вірш про... Оскільки я Анга Зелена, так. І Зелена якраз, бо я родом з Трипілля, і в Трипіллі мій далекий родич, отаман Зелений, якого справжнє ім'я і прізвище Данило Терпило, і я трошки жартую на тему терпільської культури. От, я сподіваюся, ми подолаємо в своїй свідомості, в своїх серцях, і будемо створювати свою переможну культуру. От, і мені хотілося розповісти вірш, якраз який пов'язаний з моєю бабою, яка з колгоспу вирвалась фактично і приїхала до Києва, і таким чином я і онука вже народилася в Київ-місті. Моя баба сиділа за постановою ВЦВК РНК СРСР про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та про зміцнення суспільної соціалістичної власності від 7 серпня 1902 року, більше відомою під назвою «Закон про 5 колосків». Порушення постанови каралося розстрілом, а за пом'якшувальних обставин – позбавленням волі на строк не менше 10 років. Вона у віці 24 років відбувала покарання на донбаських шахтах, де за один рік видряпала на кам'яній стіні голим пальцем. Одне єдине слово – свобода. Проведіть по камені пальцем, чи лишиться на камені слід, а якщо каменем провести по вас. Вона зробила свій пам'ятник свободі, а де пам'ятник нашої свободи? Може, він стоїть на Майдані з калиною в руках? Чи над Дніпром з мечем і щитом? Чи, може, в національному експоцентрі зі снопом пшениці прикрашає павільйон зернові культури? А може, він закопаний в биківнянських ямах чи на Аскольдовій могилі? А може, в тому самому Яру? А пам'ятаєте, як одинокі я зв'язували в безлике ми, як ті колоски в худі снопи? Ні? Ви не пам'ятаєте. Тих, хто пам'ятає, вже майже немає. А з тих, хто є, пам'ятають про дефіцит, черги, партзбори і анонімки. А може про дешеву ковбасу? Пам'ятник свободі, пам'ятник любові, пам'ятник життю. Він стоїть за очима з часів незапам'ятних, і всі згорілі зорі сяють його полум'яним знаменем. Давайте поставимо пам'ятник вітру. Вірте, це я коханню пам'ятник поставити і на самому п'єдесталі написати слово Говоримо «свобода» – розуміємо «хуй». Говоримо «хуй» – розуміємо «свобода». Коли бабця проводила пальцем по стіні заповітне слово, каміння погодилось і прийняло його. І це слово була «свобода». Що бабця мала на увазі? Права людини, як комплекс природних та непорушних свобод і юридичних можливостей, обумовлених фактом існування людини в цивілізованому суспільстві, чи гендерне рівноправ'я, поліамурні стосунки, а може свободу вибору, чи свободу слова? Так, свободу слова, слова свобода. Але точно не те, що нині пишуть на пам'ятниках. Дякую. Я подумав, що дійсно різні графіті.
Дійсно різні графіті. Тут був Коля і слово «Свобода». Да, наскільки в цьому або «Перемога». Я, до речі, у мене товариш Константин Кравченко, археолог, скульптор, видатний киянин насправді. І нещодавно, 9 числа, він написав, що в тюркській традиції, а в старій традиції слово «побєда» мало 9 чи 11 конотацій, більшість з них негативні, тільки «перемога» мала одне позитивну конотацію. Цікаве зауваження. Цікаво. І спостереження. Перемога – це те, що над можливостями, тим, що переможу. Так. А побєда – побіді. Угу. І по ділом. Я хочу повернутися до образотворчого мистецтва в твоєму житті. Хто тобі більш подобається з художників, взагалі світових? Френсіс Бекон дуже подобається мені як світових. Мені подобається Анрі Матіс. Мені подобаються наші художники, сучасники. То таким от я вважаю своїм вчителем художнього. Наш Мурашко, звісно. Багато. Я б сказала більше по жанру. Мені подобаються сюрреалісти. Сальвадор Далі, Пікассо, який починав теж сюрреалісти. Ти ходила на виставку Горської? Я не ходила на виставку Горської, мені соромно в цьому зізнатися, але я дивилася фотозвіти і багато вивчала. На жаль, якраз ми тоді займалися. Коротше, якісь, не буду ліпити отводи, стратила. Ходила на виставку Марії Приймачан. Угу, угу. І теж дуже надихнулася. І надихнулася, і потім ходила на виставку, до речі, Марії Приймаченко. Це ж Київщина. Так. І її візуальне мистецтво – це те, як раніше розписували хати, припічки, печі. Так. І моя бабуся, про яку я це читала, яка вирвалась з колгоспу, не дивлячись на те, що вона відсиділа рік на донбаських шахтах. А, до речі, чого її повернули, бо не було кому робити в цих колгоспах. Тому повернули назад. Це та ж сама каторга і тюрма була. От. І вона наприкінці життя переписувала акафисти, переписувала Євангелію просто в зошити, і ці зошити прикрашала квітами. І от коли я сходила на виставку Приймаченко, я вона теж з Київщини, Трипілля – це Київщина, я побачила її малюнки бабусі, і просто було дещо схоже, щось таке природнє. І що цікаво, це наївне, примітивне мистецтво. Але оскільки моя бабуся була близька до землі і до природи, вона робила там одну унікальну річ. У неї нема в малюнках елементів, які повторюються, немає жодної однакової квітки, жодного однакового листочка, так само, як і в природі, так само, як і відбитки пальців. Я тільки хотів людей. Сказати, що в природі нічого не повторюється. Нічого не повторюється. І в цьому наївному, примітивному, будемо говорити наївне, бо воно має свої складнощі, воно не таке вже просте, і якщо починаєш його відтворювати, ти розумієш, що там теж не все так просто. То це унікальність, що вже кожен елемент він не повторює. А що найбільше подобається відтворювати? Адже відомо, що ми всі починаємо вчитися на роботах попередників. Угу. Ми спочатку копіюємо і потім знаходимо свій стиль. Ну так чи інакше. Так. Мені подобається сюрреалістичний стиль, який якраз відображає хаотичність і перетікання думок, асоціативні зв'язки між одними образами в інші, що в принципі відповідає внутрішньому світу людини. Це ірраціональна складова. Писалося паралельно лівою рукою картина, правою рукою вірш. Ну, хіба що в голові. Але було таке? Полушаріями. Так, в принципі, я такі експерименти не робила. Я можу уявити, що моя ліва рука – це права, і мені стає нею легше працювати, коли в мене вдома права рука, і іноді можу це зробити. Таке є. Ти навмисно це робила, і це виходило? Так, в мене було таке, що в мене втомилася права, я трошки переключалася на ліву. Але це треба так не виходило, коли я уявляла, що моя ліва рука – це права, воно можна так, це така йогічна медитація, можна сказати. То можна. У мене таке гасло є, оскільки хочеться встигнути зробити якомога більше за обмежений час. Коли не пишеться – малюй, коли не малюється – пиши. Ти відчуваєш обмежений часу? Його з одного боку наче і повно, він його величезна прірва, але хочеться зробити, бо багато різних завдань, і хочеться зробити якомога більше. Насправді час, банально, а час минає, як в той пісні співав представники групи ВУЗВ. І в нас теж передача «Він минає», тому я прошу вже перейти до вірша, не свого, який я прошу всіх підготувати вірш «Чужий» або актуальний на сьогодні для нашого гостя чи гості.
Тож, хто сьогодні буде? Що це за вірш? Так, я з великим задоволенням прочитаю вірш цього автора. Це один з улюблених моїх поетів сучасних, Олександр Шакіров, який попав в список найкращих поетів за версією ПЕН 2022 року. Це найяскравіший представник Дніпровської школи і поетів-акціоністів, який проводить мистецькі заходи свої в Дніпрі. Я з ним познайомилася на мистецькій тусовці, яка була на Драгобраті. На Шепеті, до речі, теж є мистецька тусовка. Це люди з Дніпра, митці, діджеї, художники, поети. І от його вірш «Метафізичні сили України». Натруджені руки, втомлений погляд солдата. Він консервує сенси. Нам треба багато, аби вистачило на всю зиму. Важкого містичного сорому. І залишилось до врожаю заповітних сенсів сакральних. Ще рясно засіють побратими й посестри, військовослужбовці метафізичних сил України. Що зараз готують критичну масу крінж неофольклору, що збирається, наче трансформер у гіга-астральну метабомбу символів квінтесенцій. Там всі наші пісні та вірші про джавеліни й байрактари, там сопілки й червона калина, сало загорнуте в шаровари, пісня «Пес патрон» та «Інструктора», всі псевдопатріотичні бренди, як буча-камбуча та ковбаса ЗСУ, застільна, смачна, українська. Все це складається у велетенського бресклого Потапа, що мугукає під ніс «Мама, мама, лантер» та в цією смертоносною гіга-астральною метабомбою символів квінтесенцій по загадковій російській душі. Так крепко, що настане п***а духовній скрепі. Почнеться довга зима важкого містичного сорому. Не зможуть більше на Росії пропагандисти брехати. Населення тяжко прозріє. Буде фізично відчувати нестерпний сором за своє існування, за свої злочини проти людяності. Тотальна ментальна руїна, криза самоідентифікації, кінець Російської Федерації, тому працює солдат невпинно, всіма чотирма руками. Його третє око ширяє ланами неньки нірвани. Степовий дзен близько. Перемога за нами. Олександр Шакіров. Це Радіо Київ ФМ, передача «Поезія Київ міста». У нас в гостях була Анга Зелена. Дякую. Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста». На Київ 98 FM.